театру «Будилік», як я вперше прочитала свої тексти на відкритій виставки «Оксана». Було неймовірно. Я, як завжди, підготувала декілька текстів і в ході виступу вирішую, буду я її читати чи не буду. Є свіженький текст. І коли я побачила, як ти танцюєш, це я інтенсивно вибираю тексти. А походу вони якби підтверджуються, що саме в цей момент треба прочитати саме цей текст. Ти крута. Це і про Майкла, і про тебе моя любов. До цього я тебе називала рятівне мистецтво. А ще й крута. А ще й крута. Швидка зустріч з двох знайомих. Вони вже декілька років, як не працюють в одній організації. Привіт. Привіт. Ти крута. Сказала і вмить зникла з виду. Лишила лише питання, а в чому моя крутість? Яскраво в волосі, в синьому одязі. В школі ти крутий, бо можеш дати відсіч булінгу. В університеті скромна дівчинка Катя за збігом обставин керує своїми одногрупниками на першому курсі геодезичної практики. І, до речі, успішно. А що в дорослому житті? Наявність сім'ї, дітей, престижної роботи або інших атрибутів так званої успіху. Чи крутість мужності бути собою, бути щасливою, не підпадаючи ні під суспільні стандарти минулого, ні під бачення своїх знайомих, як повинен бути цей успіх. Щастя. Жити в своє задоволення, боротися зі своїми страхами і перемагати їх, тим самим досягаючи нових висот. Крутість не в кольорі волосся, не в одязі і ніяк не в кількості спожитого алкоголю або нікотину. Це про мислення, стан, самооцінку та самоцінність на належному рівні, силу, волелюбність та шалену любов до життя, жити для себе, а не для когось. Фразу «ти крута» можна трактувати по-різному. В залежності від того, кому і коли ти їй говориш. Ти так, ким я хочу бути. Тобто впевнений.